Ladies and gentlemen, I'm very much delighted to invite here and welcome in our Ukraine Crisis Media Center our honored speakers, Minister for Foreign Affairs of Latvia, Mr. Edgar Vinkevich, and Minister for Foreign Affairs of Iceland, Mr. Gunnar Bragi Sveinsson. They will brief us on the support that these countries are constantly providing to Ukraine to stand for its democracy, stability, unity, and European integration direction. Mr. Minister, the floor is yours. Thanks. Well, good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you for coming. Дуже дякую за те, що ви прийшли. Я, наскільки я розумію, можливо, хтось і не знав, тому мені дуже приємно поговорити з вами та надати, зробити невеличкий брифінг про візит мого колеги з Ісландії, там його візиту до Києва. Ми вчора приїхали, у нас була зустріч з президентом Порошенко та міністром закордонних справ Клімкіном. Ми відразу обговорили ситуацію на сході України, українські стосунки з ЄС. Я хотів би сказати, що Латвія також і майбутнє президентство в першій половині 2015 року, ми підтримуємо Україну, серйозно підтримуємо в її боротьбі за цілісність територіальну. А також ми вважаємо, що український уряд має право на необхідні кроки для того, щоб зробилося необхідно, для того, щоб знову відновити контроль над цією країною. Також ми обговорили можливу підтримку ЄС. Коли я зараз говорю, я отримую брифінги з Брюсселю, там надзвичайна зустріч голів держав, а також урядів ЄС. Вони також думають про подальші кроки. Мені здається, що я хочу сказати ось що, що Латвія підтримує український народ в цей момент. У нас є багато спільної історії, також ми розуміємо те, що зараз тут, мабуть, безпека Європи 21 століття зараз формується тут. Також ми обговорили наше президентство, і наступного травня буде саміт голів держав та ЄС, а також Східного партнерства. Я думаю, що це той час для того, щоб переглянути Східне партнерство. Є три країни, які тільки підписали угоду про асоціацію з ЄС. Це Україна, Грузія та Молдова. І латвійський парламент ратифікував всі три угоди, включаючи угоду з Україною. Ми це зробили в понеділок зараз, тепер підготуватися до наступних кроків, тому що ми говоримо, що угода про асоціацію – це не кінець шляху, але лише початок. Тому необхідні кроки потрібно зробити, щоб виконати цю угоду про асоціацію. І ми можемо надати практичну допомогу. Також на саміті потрібно переглянути всю цю концепцію східного партнерства, щоб були більш індивідуальний підхід. Я також сподівалася, на саміті в Різі ми зможемо програму лібералізації підписати з України. Тут багато роботи з обох сторін, технічних питань потрібно вирішити також. Це буде хорошим сигналом обом українському суспільству, також і європейському суспільству, для того, щоб необхідно продовжувати нашу інтеграційні зусилля. Також я сподіваюся, що ми зможемо розширити і використовувати політику добросусідства та оборони. Ми зможемо також допомагати в процесі реформ не тільки української економіки, але також сектору безпеки. І, звичайно, ми готові до того, щоб працювати з нашими українськими друзями над підготовкою нашого президентства в ЄС. Ми розуміємо, що зараз всі зусилля направлено на те, щоб вирішити нинішню кризу, але також потрібно думати про наступний день. Я досить впевнений, що наступний день, якщо він буде, що Україна буде гарне майбутнє, що ми побачимо Україну набагато ближче до ЄС, а також до Європи. І з цієї точки зору це було не тільки
візит такої символічної підтримки, але також у нас були дуже практичні зустрічі, розмови про наступні кроки в стосунках ЄС-Україна. А також, наскільки можна було б торкнутися, ми торкнулися питання двосторонньої співпраці. На цьому я зупиняюся, я обіцяв не говорити, не виступати 15 хвилин, я може це зробив. Хочу передати слово моєму колезі з Ісландії, я думаю, що у нас дуже хороша традиція, ми подорожуємо разом, вдвох, такими двійками, трійками, міністри, тріо або дуетами. І це дуже, це показує, що є така дуже хороша нордична балтійська солідарність. І ми готові допомагати нашим східним партнерам. І більше не замучуючи вас, я передаю слово моєму колезі. Дякую, пане міністре. Також дуже приємно з вами зустрітися знову. Не знову, це взагалі мій перший візит. Ні, це вже третій раз я приїхав сюди. Мій перший візит був в грудні місяці. Як мій колега сказав, у нас була дуже цікава зустріч вчора з президентом, міністром МЗС. Люди можуть запитати, чому Ісландія приєдналася до цього? Чому до підтримки України? Ісландія – це дуже далеко, десь там до Атлантиці. Тут відповідь дуже проста. Ми є частиною Європи, ми є частиною цього світу. Ми хотіли би бачити, щоб люди, ми хотіли, щоб люди жили в мирі та в гармонії. Це наш обов'язок стати і сказали, і висловитися, а коли щось трапляється таке, як те, що ми спостерігаємо зараз в Україні. Коли сусід починає не визнавати свої обов'язки, міжнародне право. Також мені нам потрібно в таких випадках всі обстояти разом. Мені було приємно почути від президента і міністра МЗС, як вони бачать перспективи майбутнього України. Звичайно, ми обговорили ситуацію в Східній Україні, але одночасно з цим я відчуваю, що люди стараються дивитися в майбутнє не ті ж шляхи, як побудувати майбутнє цієї красивої країни. І знову ж, сьогодні в мене були зустрічі з головою агентства з енергетики, ефективності, енергоефективності. Ми обговорили те, що Ісландія може зробити для того, щоб допомогти Україні в цьому напрямку енергетичному, в тій дилемі енергетичній, яка стоїть перед вами. Ми вирішили, що потрібно розвивати нашу співпрацю, що стосується термічних можливостей України, термотепла. Я думаю, що у нас буде тільки продовжена робота через кілька тижнів та місяців. Дуже важливо, як мій колега сказав, що ми були разом, трималися один одного. Тому ми дуетами або такими тріями подорожуємо. Це символ, це знак такої єдності між міністрами всього світу. Але, звичайно, нам потрібно. Ми хотіли б відповісти на запитання, що буде майбутнє, як це буде робитися, що буде після наступний день після війни, і яка буде Україна тоді. Тоді політика має також бути зрозумілою, що Україна буде готова зробити, що не буде готова. Ми побачимо, я думаю, що міжнародна спільнота може зробити для України. Ми це скоро досить побачимо. Ми готові зараз відповісти на запитання. Я сподіваюся, що дуже дякую, пане міністре. У нас є запитання вже перше тут. Український кризисний медіа-центр. Прежде всего, хотілося б поблагодарити. Оксана Мельничук, Український кризовий медіа-центр. Перш за все, хотілося б подякувати за солідарність з Україною. Це дуже актуально для нас. Питання стосується болючої теми, яка досить активно обговорюється в Україні. Ви знаєте, стоїть питання про продажі Франції кораблів «Містраль» Росії. Чи могли б ви розповісти про свою позицію з цього питання,
І чи могли б ми розраховувати на допомогу таких морських країн, як Латвія та Ісландія, які здатні розуміти ту загрозу, що можуть нести ці кораблі не лише для України, але й для європейської безпеки? Дякую. На якій мові мені відповідати? Ярих позиція Латвії по цьому питанню по продажі кораблів «Містраль», які зараз практично вже виготовлення яких практично завершено во Франції, Росії, в Латвії розцінюється дуже отрицательно. Ми об цьому вже заявляли з 2010 року, коли вже отримали перші звісті про те, що такий контракт буде підписаний. Подписан, сейчас он выполняется. Я этот вопрос поднимал тоже на встрече со своим французским коллегой, когда встречался с ним на двусторонней встрече в мае этого года. Он меня заверил, что в принципе решение, окончательное решение будет приниматься где-то в октябре. Но позиция Латвии такова, что мы считаем, что в этих условиях, когда в принципе по нашим даним, і думаю, по даним і других стран і міжнародних організацій йде доволі серйозне снабження сепаратистів і Луганська, і Донецька доволі, я би сказав, ну, сучасним оружієм, системам, то ми все ж повинні, як Євросоюз, ввести санкції проти Росії по поставкам оружия, по поставкам всех видов военной техники, в том числе тоже этих кораблей. И поэтому мы считаем, что это даже вопрос не, ну скажем, экономических санкций, мы считаем, что это вопрос европейской безопасности, тоже безопасности всех стран и Балтийского, и Черноморского региона. Я скажу по правде, я не могу себе представить сейчас ситуации, когда корабль под названием «Севастополь» войдет в бухту Севастополя, как мы тоже об этом много раз уже говорили и на встречах министров иностранных дел Евросоюза, и на встречах министров иностранных дел НАТО. Ответ, который мы получаем от коллег, конечно, что у нас есть обязательства, есть контракты, есть тоже давление внутреннее, но мы надеемся все же на то, что наши партнеры поймут всю серьезность ситуации и, ну, скажем так, пересмотрят это решение. Мы считаем, что тоже, в принципе, все же на данном этапе продажа высоких технологий, военных технологий России это противоречит интересам и безопасности, и, в принципе, тоже и здравому смыслу. Well, I'd just like to add to this that, and I totally agree with my colleague. Повністю його погоджуюсь з моїм колегою. Як санкції все-таки ввести і одночасно продавати, як вводити санкції проти Росії, а потім одночасно з цим продавати їм таку зброю? Я вважаю, що ці речі не сумісні. Как переступать через объятия Путин, Меркель и Путин Оланда, когда неядерные державы блока НАТО не могут сами противостоять ядерной державе в кровавого агрессора России, Путина, шизофрении Путина и тому подобное. То есть те страны, которые или бывшего соцлагеря стали сейчас в НАТО, и такие страны, которые стремятся сейчас в НАТО, и они просто бессильны что-либо противостоять. Как теперь странам НАТО, которые не имеют ядерного потенциала, все-таки сейчас равняется сила на силу, как политически хотя бы противостоять вот этой навале, которая пошла объятия Путина, Меркель и тому подобное? Спасибо. Це
частково це запитання. Ну, досить делікатне політичне запитання, ви знаєте. Звичайно, ми знаємо, що в НАТО, деякі країни НАТО мають ядерну зброю. Звичайно, що не всі. Я сподіваюся, що ми ніколи не побачимо застосування ядерної зброї. Я сподіваюся, що ніколи у всіх країнах не буде ядерної зброї. Я сподіваюся також, що те, що ми зараз спостерігаємо, це не нова холодна війна. Для того, щоб вирішити це взагалі цю ситуацію, яку ми зараз, перед якою ми стоїмо, звичайно, країни Європи та Північної Америки, я хотів би сказати, всі країни повинні сказати чітко пану Путіну, ти не можеш так вести себе, потрібно сідати і вирішувати проблему в ділу. Діалог має розпочатися зараз. І не можна, не має бути ніяких виключень. Маєш сісти і говорити. НАТО, звичайно, має хороший потенціал, здатність боротися проти Росії, якщо це потрібно буде. Але Бог знає, що ніхто не хоче бачити війни. Я не думаю, що так це трапиться. Це не може трапитися, але до того потрібно все вирішувати в дискусіях, звичайно. На це не повинні витрачатися роки. Тому країни Європи, а також і Америка, мають підтримати Україну, вирішити цю проблему. Потім сісти сьогодні-завтра і все обговорити. Використовує загрози ядерної зброї, я думаю, що це ні до чого не доведе. Це не повинно бути навіть. Трошки покритикував деяких колег, але зараз хотів би трохи їх все ж захистити теж. Тому що я не хотів би сказати, що це якісь об'яття. Я би хотів сказати, що все ж ми бачимо, що і канцлер Меркель, і президент Оланди, і інші лідери стран Євросоюзу, в принципі, прилагают максимум усилий, чтобы все же остановить развитие этого кризиса. Я думаю, то, что мы уже видели, что применение санкций, даже если иногда нам всем кажется как-то очень, еще вяло, только некоторые граждане Российской Федерации, тоже Украины, попали под санкционные списки, я все же хотел сказать, что мы видим, что эти санкции работают. Мы видим, как меняется, скажем, поведение некоторых высокопоставленных чиновников, когда они не говорят при камерах и микрофонах. Это дает свой эффект, и я думаю, что, возможно, ситуация бы развивалась в более отрицательном плане, если бы таких санкций не было. Мы тоже понимаем то, что в конце концов, решение может быть политическим. И, конечно, если Россия не будет частью этого решения, если не прекратится поставки оружия, поддержка всякого рода, то тоже и, скажем, ситуация на востоке Украины не стабилизируется. Так что с этой точки зрения, я думаю, что и на уровне Евросоюза, и на уровне руководителей правительства и государств, когда они говорят с президентом Российской Федерации, они делают то, что они могут, чтобы, скажем, политическими методами, политическим давлением убедить тоже российское правительство просто остановиться и стать более конструктивным. По поводу НАТО. Конечно, я бы хотел сказать, что сейчас мы чувствуем, что те решения, которые принимали балтийские страны в 90-х годах, когда мы шли к НАТО, тоже решение НАТО – это как бы попасть почти что в последний вагон поезда, который уже уходит. И мы, конечно, скажу прямо, думаем, что теперешняя ситуация – и здесь, и когда-то в 2008 году конфликт между Российской Федерацией и Грузией показывает верность нашего пути. И мы, конечно, понимаем, что, скажем, некоторым нашим коллегам, тоже в некоторых других странах, еще трудно осознать те изменения, которые происходят в мире, и особенно в Европе после агрессии против Украины, после оккупации Крымского полуострова.
І, ну, є некоторий період, я би сказав, адаптації в демократичних обществах. Этот період, скажем, більш трудний, проходить медленнее, ну, я думаю, тогда уже і результат лучше, чем просто под пропагандой где-то в диктатурах. Так что с этой точки зрения я бы сказал, что да, мы видим то, что сейчас и НАТО должен работать в новых условиях. Это уже больше не 20-е столетие с массированными там танковыми операциями или воздушными операциями. Это другие риски, и мы сейчас работаем над тем, чтобы найти адекватный ответ. И я не думаю, что ядерное оружие в данном этапе играет какую роль. Более меня беспокоят, ну, те операции, так называемые зеленые или вежливые люди, скажем, тоже информационная война. Вот на такие вызовы 21 века надо работать. Там ядерные вопросы, я думаю, мы очень далеко от того, чтобы говорить о ядерном конфликте, конечно, нет. Но то, что мы видим, что мы должны искать и внутри альянса тоже ответы на эти вызовы, и тоже смотреть, как мы можем помочь тем или иным способом нашим партнерам и друзьям, это, конечно, факт. Здравствуйте, Богдан. У меня такой вопрос. Сегодня эксперт Андрей Неронский заявил, что 500 русских ополченцев достаточно для прекращения существования Латвии. Как бы вы прокомментировали такое провокационное заявление? Ну, мы иногда читаем всякие интересные статьи. Кстати, хотел бы напомнить, что прошлой субботой мы отмечали полнолуние. Статья появилась где-то 2 дня назад, просто, возможно, сегодня ее почитали. Мы, конечно, с одной стороны, довольно иронично относимся, с другой стороны, мы тоже очень серьезно анализируем такие сообщения. Я не думаю, что 500 ополченцев могут ликвидировать, не знаю, независимость Латвии, особенно если страна является членом Евросоюза, НАТО. И я бы хотел отметить то, что уважаемый господин, который это писал, позабыл, что уже с апреля Альянс принял ряд дополнительных мер по укреплению безопасности балтийских стран. Тоже у нас в Латвии уже с апреля находятся наши союзники со стран НАТО и американские, и канадские солдаты, которые там находятся для учений уже некоторое время, и будут продолжать эти учения до того времени, пока это надо будет. Так что я думаю, такие заявления, в принципе, только укрепляют нашу позицию, что НАТО тоже должно пересмотреть всю свою политику и планирование по поводу тех регионов, которые, ну, находится в особой зоне интересов России. И, конечно, спасибо аналитику, он дает мне больше аргументов, даже если они немножко все же такие для публики, для прессы, для заголовков, чем реальности. Но я скажу так, что, конечно, и я уже говорил это в начале, мы очень хорошо понимаем, что аппетит рождается во время еды. То, что происходило в Грузии и сейчас в Украине, может, конечно, спровоцировать некоторые стремления тоже по поводу и других стран. Об этом мы говорим и во время наших встреч с партнерами по НАТО и Евросоюзом, и, конечно, довольно публично. Так что мы тоже извлекаем уроки из этой ситуации, но мы тоже понимаем то, что ситуация все же отличается на территории НАТО и вне НАТО. Thanks a lot. We have a few more questions. Наталья Коневская. Во-первых, рада вас приветствовать. Очень приятно, что вы приехали и фактически выражаете свою солидарность с Украиной.
Такой конкретный вопрос. Мы за советское время все привыкли, что нам что-то не договаривают, обманывают. Вот. Вот вы как официальное лицо, которое обладает источниками информации, наверное, те же вопросы со своим президентом обсуждаете и с первыми лицами своего государства. А вот как бы вы могли точно в нескольких, ну, не очень много фразах, охарактеризовать ту ситуацию, которая происходит на востоке Украины? То есть или это экспансия, или это все-таки гражданская война? То есть или это с той стороны русскоязычные украинцы, и это все-таки гражданская война, или это в большей степени, так скажем, агрессия российская? Это первое. И второе, я вот сейчас, когда шла на встречу, проходила на Банковой, под администрацией президента, как раз застала картину с бывшим исполняющим обязанности министра обороны Ковалем. Стояла толпа людей, матерей, жен, близких людей, военных, которые на востоке Украины. Их сегодня бомбят целый день. И пока мы с вами говорим, и там стояли, уже люди погибали. Ну, неизвестно в каком количестве. Что можно сделать, чтобы скорее как бы приостановить кровопролитие, все-таки привести в плоскость переговоров то, что происходит? Спасибо. You want first or? Не должен соблюдать тоже. Я думаю, складно це сказати, хто ті люди. Ну, це бойовики. Вони не підтримують український народ. Вони нічого хорошого для України не роблять. Це зрозуміло всім. Ми впевнені. Потрібно робити кроки дуже обережно, тому що не можна просто все розбомбити, замести, розчистити місто за містом, використовувати війська. Тому там є багато невільних людей, багато цивільного населення, що важливо, щоб всі заспокоїлись, щоб всі почали шукати рішення в діалозі. І для цього потрібно тиснути на Росію. Ми знаємо, що вони впливають на цю ситуацію. Нам потрібно разом об'єднатися і натиснути на них. Оце моя думка. Як зупинити? Відповідь, я думаю, теж. Потрібно закликати цих людей, які відповідають за це все, хто все це розпочав. Потрібно їх заспокоїтись і долучити їх до прийняття рішення, щоб вирішити цю ситуацію. Це можна вирішити тільки, якщо всі сядуть за стіл переговорів. Чого я боюся? Якщо буде ескалація подальша, і на це підуть роки, місяці, то це буде дуже погано закінчитися. Це моя власна думка. Well, this time I'll answer in English, so to join my colleague. В одному тоні, в одному ключі з моїми колегами. На друге запитання, я повністю погоджуюся, єдиний шлях, як можна зупинити конфлікт, це потрібно спочатку зробити, зупинити, а потім зайнятися стабілізацією. Потім і потрібно, щоб Росія відповідально діяла. Потрібно політичний тиск разом з те, що ми називаємо іноді міри, обмежуючі санкції, так звані. Я сподіваюся, що сьогодні, коли я вже говорив про спочатку, держави, голови держав та уряди погодяться про наступні кроки, про те, як, що робити з Росією об'єднано. Інший момент дуже важливий. ЄС, як міжнародна організація, діє об'єднано. Якщо ми починаємо розколюватися, маємо різні погляди, тоді наш тиск зменшується, наш вплив зменшується. Ось тому іноді розчаровує те, що
так скажемо, рішення у нас приймаються запізніло, і вони невеликі по масштабу, але головне, щоб це була об'єднана реакція ЄС. І цього разу нам потрібно наростити тиск, і він має бути об'єднаний, цей тиск, від ЄС. Не просто від розколеного ЄС, а від об'єднаного. Ось тому іноді болюче це нам робити. Ми шукаємо рішення, щоб всі 28 країн погодилися про збільшення тиску на Росію. На перше запитання. Я вважаю, що ми вже бачили два головних події. Я не думаю, що нинішня ситуація в Україні можна звати громадянською війною. Там багато доказів того, що там є багато людей, які не з України. Тому це не громадянська війна. Так не можна її назвати. До певної міри можна сказати, що зараз там йде боротьба, бій за Україну. Це не між ЄС та Росією. Україна вирішила йти своїм шляхом, і це спонукало до цієї ситуації. Україна вирішила, що вона хоче ближче до Європи. Іноді, можливо, пізніше це буде. І, можливо, відбудеться повна інтеграція в Європі. Але нинішні подіяння – це просто… Це направлено на те, щоб дестабілізувати Україну, щоб зупинити і не дати вам, щоб ви втілили свої мрії. Я думаю, що це дуже небезпечна ситуація, і хоча нам дуже прикро, що так багато людей вже загинуло з того часу, з цих перших подій на Майдані, в січні, в лютому, зараз на сході України. Це велика трагедія. Я думаю, не тільки для українських сімей, українських людей, але також для тих людей, які з Росії теж, які віддали своє життя з будь-яких, можливо, нехороших причин. Я думаю, що врешті-решт це буде велика трагедія і для росіян. Ось така оцінка. Але завжди мені не подобається використовувати такі лозунги. Я думаю, що все-таки ситуація набагато складніша, і однією-двома фразами це неможливо описати. Дуже дякую. Я знаю, що є ще багато запитань, але я знаю, що у вас немає часу. Дуже дякую за вашу підтримку.